Хокейний ринг у Кам'янці-Подільському насправді має дуже багато історії. Він ще десятки років назад тут був. І от 6 років назад чемпіонати міста знову відновилися. І це все завдячуючи голові клубу інтелектуальних ігор IQ Олександру Поридку, якого всі знають більше як Петрович. Він на своєму ентузіазмі постійно проводив ці змагання, чемпіонати. Просто безкоштовно витрачав свій час для того, щоб чимало команд могли грати у цю інтелектуальну гру. На жаль, цього сезону у Петровича були обставини, які не дозволили проводити, тому взявся провести я цей чемпіонат міста, хоча я постійно був гравцем, ось уже 5 років якось гравцем більше звик, більше подобається, але я надіюся, що Петрович з часом повернеться до виконання цих обов'язків, ну а поки я його буду проводити. Брейн Рінг – це інтелектуальна гра, де команди змагаються у дуелі, командам ставиться запитання, воно більш орієнтоване не на обізнаність, а швидше на кмітливість гравців. Ну, яка команда перша натискає за хвилину, дає правильну відповідь і дається один бал, що неправильно, час дається іншій команді. Ну, так, власне, і грають до 3 очків. У нас розпочався новий чемпіонат міста. Він буде проходити до середини грудня. Проходити він буде на території у приміщенні піцерії «Макс-Мак» або ж до хорошої погоди на вулиці. Тому запрошую всіх долучатися. Система гри така, що будь-яка команда може долучитися під час гри на будь-якому його етапі, аж до самого закінчення. Ми приймаємо всіх, отож запрошуємо всіх долучатися до цієї гри. Я думаю, вам буде цікаво. Окремо хочеться також подякувати піцерії «Макс-Мак» за підтримку. Вони дають нам можливість проводити брейн-ринг у своєму приміщенні. Ну, а також команда, яка проявляє найкращу обізнаність, найкращу кмітливість, вона може безкоштовно повечеряти піцею зі своєї перемоги. У Кам'янці-Подільському є багато досвідчених гравців брейн-рингу, такі як Павло Білоус, Володимир Лагода, Володимир Гула, які вже дуже багато років грають, дуже досвідчені. Разом з тим є багато гравців, які були також від початку відновлення чемпіонату. Є гравці, які кілька років грають у сезонах, і вони знову і знову приходять. Іноді вони змінюють команди, команди розпадаються, утворюються нові. Але люди, які люблять брейн-ринг, вони його не залишають, вони знову і знову приходять. Ну і разом з тим приємно бачити нові команди, які також підтягуються, яких зацікавлює ця гра. Взагалі в іграх брейн-ринг щодеколи беру участь ще зі школи, коли проводились в центрі дитячої творчості ігри, згодом в міському клубі IQ, яким тоді керував ще Ігор Станіславович Чернецький, згодом Саша Поредко. І дуже приємно зараз, після кількарічної перерви, коли син підріс і знову дає можливість брати участь в іграх, дуже приємно бачити багато молоді, в тому числі з рідного університету і з рідного історичного факультету. Ну і дуже приємно, що виграли сьогодні. Хочу сказати, що останні роки брейн-ринг так стабільно проводилися чемпіонати міста, в межах міста, але нещодавно почалися і виїзди. Команда проект-контри з історичного факультету в кінці вересня їздила на чемпіонат України пощодеколи. Це чемпіонат, який проводить Ліга українських клубів інтелектуальних ігор. Це єдиний офіційний чемпіонат на території України. І дуже приємно, що кам'янчани взяли в ньому участь. Організатори подякували кам'янчанам, вручили також їм сову металеву, як флаг того, що Кам'янець також долучився до брейн-рингу. І приємно, що от на Україні вже знають, що Кам'янець також грає в інтелектуальні ігри. Команда «Проект Контр» планує і далі виїжджати за межі Кам'янця на змагання. Надіюся, що інші команди братимуть з неї приклад і про Кам'янець, як про інтелектуальне місто, знає вся Україна.